За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. У Польщі на трасі Варшава-Люблін в автокатастрофу потрапив пасажирський автобус із українцями. Є загиблі. ДТП сталося ввечері 10 лютого. Автобус «Неоплан», який виконував рейс із Познані в Коломию, зіткнувся із легковиком «Опель». Загинуло двоє. Водій автобуса – громадянин України і поляк – кермувальник легковика. За попередніми даними, постраждало 11 пасажирів автобуса, серед них українці. Усіх госпіталізували. За інформацією польської поліції, двоє українців у тяжкому стані. Наразі польські правоохоронці не назвали причину автопригоди. Утім, не виключено, що один із транспортних засобів виїхав на смугу зустрічного руху. Розслідування обставин ДТП перебуває на особливому контролі посольства України в Польщі та Міністерства закордонних справ України.